І зараз слово для привітання надається начальнику управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Майі Петрівні Наконечній. Сьогодні у нас дійсно спортивне свято. Напередодні Всесвітнього дня здоров'я ми разом з вами показуємо, що ви дійсно здорова, міцна нація. От саме своїми рухами, своїми посмішками, своїм прагненням до здорового способу життя і покажете нам це. Я вітаю вас сьогоднішнім святом. Я зачу вам всім бути завжди здоровими, усміхненими і спортивними. Зі святом! Перемога! Молодці! І зараз нашу розминку проведе учениця зошит номер один Марія Баглянцева. На так все одинаково, музыка в углу где-то плакала. Я с тобой везде неизменно, пусть буду танцы здесь не пускать. Проще мы здесь, тем больше искры. Идет не быстро, но какой точный. Сто из ста выбиваем прочно. Пусть польется пляс информации, тит музыка людей. Вот мой газон. Я не в формате по ящику и я не в формате навязчивом, но я по музыке от сердца, честный очень. Сто из ста выбиваем прочно. Эстафетные палочки. Прошу вас. Здесь эстафетные палочки. По команде участвуйте. Эстафетные палочки. Добегают до фишки. Оббегают. Все зрозуміло? Зрозуміло. Молодцы. Зараз вам покажу, что треба робити. Увага! Они не допрыгнут.
Учасники готові? Готові, молодці. На старт. І тому підводимо підсумки. Будь ласка, результати. Навчально-виховний комплекс В'ячеслава Чорновола. Четверте місце. Що ось ці діточки. Діточки сюди до нас і нагороджуються медалями. Капітан нагороджується кубком. І представник команди, будь ласка, пані Ольга. Нагороджується ЗОШ номер 1. Всі дітки підходять до нас. І крила! А зараз, будь ласка, станьте всі. Дочки присіли. Мені дуже сподобалося, як ми перемогли, тому що це перший раз ми отримали перше місце, і я дуже доволений. Розкажи, як готувалися до цих змагань? Нас зібрали в кучку і ми йшли в спортзал і підготувалися до цього змагання. Ви бігали естафети, так? Розкажи, яка з естафет була такою складною для тебе? Там, де ми водили клюшкою і де ми пролазили під залізними заборами. Як ти вважаєш, що вам допомогло перемогти? Те, що ми підготувалися і те, що ми були дружні. Дуже гарно бігали. Нас вчителька похвалила. Розкажіть, як готувалися? Ми готувалися дуже добре. Ми бігали, да, грали, займалися, упражнення робили. Да. Ми хотіли, щоб у нас було перше місце, але у нас не вийшло. У нас не вийшло. Третє місце – це теж хороше. Головне – участь, а не победа. А як ви вважаєте, чого вам не вистачило, щоб перемогти? Тому що ми дуже трішки медленно відставали. Відставали. Так. От для тебе яка була естафета найцікавіша? Для мене була естафета найцікавіша – це як треба отак перелізти і перепригнути, знову так же перелізти і пригнути, і пробіжати назад. Оце для мене було найцікавіше і складніше. А для тебе? А для мене там, де треба було через обруч пробігати назад. Там. І ще було там, де треба з м'ячиком біжати, в середині обруча бути. Мені теж це подобалось. Да. Запам'яталося, коли в нас ми отримали третє місце. Яка естафета для вас була найцікавіша? Для мене була те ж саме, як говорив Ян.
Ну, там, де перелазиш, потім пригаєш три рази, а потім перелазиш і ще раз пригаєш, переходиш через ту фішку і біжиш. А тобі що сподобалось? Мені сподобалося там, де ми на цих кверетах приїхали і на перелазили, і потім стрибали. Я вчора ввечері вчилася робити перевороти. Я теж думаю, що зможу вдома, якщо буде свободне время, буду тренуватися і вчитися чогось нового. Ці змагання присвячені Всесвітньому дню здоров'я, рух заради здоров'я. Ми проводимо кожного року, і в цьому році ми вирішили з другими класами. Це сама така категорія дітей, яка менше всіх задіяна в змаганнях, шкільних змаганнях. Тому ми вирішили, щоб вже потихеньку їх привчати до змагань, які будуть проводитися між школами, і передача естафетної палички. Вони вчилися, як її треба передавати, що таке естафетна паличка. Тому ми вирішили проводити з другими класами, бо вони вже трошечки знають, як треба бігати, що треба робити. Була задумка з першими класами, але ми вирішили, що ще раненько трошки для них. В змаганнях приймали участь 4 школи, збірні команди шкіл, приймало 5 хлопчиків і 5 дівчаток. Ви бачили, діти були такі всі задоволені, всім, мені здається, всім сподобалося. Звичайно, хтось перемагає, а хтось залишається без медалей. Зато, думаю, на другий рік буде в них все добре. Я так думаю, що, в принципі, вчителі фізкультури з ними проводять якісь змагання, все, але на такому рівні, міському, щоб з медалями, все, для них це вперше. І тому, я думаю, такий груз відповідальності більше лягає на них. Вони молодці. Трішечки для них флорбольна ця клюшка була завелика, але ми на слідуючий раз зробимо так, щоб їм було зручно. І з клюшкою також. Було 5 естафет, і, в принципі, дітки всі впоралися, і такі вони кмітливі, думали, друга естафета така була трошки у нас на сообразительність. Вони впоралися, і ми раді, що вони такі кмітливі у нас. Рухливі такі естафети, щоб їм було цікаво, і не дуже, звичайно, щоб вони були тяжкими, щоб їм було цікаво, і щоб всі впоралися, щоб не було сльоз, щоб вони пішли звідси в доброму настрої.